навчання. Хто такий Ізі? Хто такий Ізі? Савиня. Савинятко. Ігри. Так. А головне – безпека. Паперові рушнички є, мило є, водичка тепла є. І з нетерпінням чекав першого дня в садочку п'ятирічний Микола. Хлопчик каже, навіть попри тривогу зможе гратися та навчатися, тільки в укритті. Я 3 роки не ходив в садик. Ти вже був в укритті у цьому, яке облаштоване? Так. І як тобі там? Нравится, очень красиво. Там що ти можеш там робити, розкажи. Ігратися, займатися. Про безпеку та розвиток сина не переймається і дніпрянка Тетяна, бо ж у їх садочку зробили нове сертифіковане укриття. Жінка каже, після ремонту сховища батькам провели екскурсію. Це дуже безпечно. В укритті є все потрібне для дітей. Туалети є. Діти будуть знаходитися в ігровій атмосфері, який буде в такій інформативній формі подан, що дитині буде не дуже цікаво, але вона не буде лякатися. Укриття облаштували з нуля, каже директорка дитсадка. У сховищі є ігрові зони, куточок для навчання, спортивне обладнання, туалет і запаси на випадок блекауту. А ще… Зробилось освітлення. Провелась вентиляція штучна, встановили вогнегасники, зробили пожежну сигналізацію, так, провели Wi-Fi, пофарбували стіни, художники намалювали гарні малюночки, зробили все для того, щоб ми потім змогли облаштувати це укриття іграшками, спортивним обладнанням, для того, щоб дітям тут було затишно, спокійно. Укриття садочку проінспектували фахівці та отримали сертифікацію, аби малеча змогла безпечно навчатися у закладі, кажуть в департаменті освіти. З основного, те, що укриття готове, про це свідчить не тільки те, що ми проінспектували, а відповідний документ, акт оцінки об'єкта, тобто укриття рекомендований для використання цього укриття, це і вентиляція, автоматична пожежна сигналізація, і наявність вогнегасників, тобто облаштування відповідно до вимог ДСНС. Цього тижня у Дніпрі починають працювати 20 садочків. До кінця листопада відкриється 47. Усі матимуть сертифіковане укриття, аби діти були у безпеці. Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».